Маленький закарпатець із села Дулово Тячівського району потребує допомоги. У трирічного Артемчика синдром Дауна. Мати дитини просить усіх небайдужих про допомогу. Щоб допомогти хлопчику стати на ноги, родина переїхала до Києва. Як розповідає мати дитини, він до того ж переніс дві операції на серці і має стеноз трахеї. Також потрібен логопед, масажі, ЛФК. Усі процедури та реабілітація потребують чималих коштів. Усі заощадження родина вже вичерпала. Мати хлопця благає усіх небайдужих допомогти. Велика мрія матері, щоб хлопчик навчився ходити та розмовляти. Свою допомогу ви можете надсилати за реквізитами, які бачите на своїх екранах.